День автомобіліста і дорожника з мером на чолі. Напередодні свята міський голова Сум завітав до центру крові, аби здати плазму. Що спонукало очільника міста наважитися на такий крок саме у день усіх водіїв та дорожників? Далі. Чергова акція у центрі крові має конкретне цільове призначення. Сьогодні проходить акція, в ній приймають участь, прежде всього, працівники автомобільної, скажімо так, промисловості, ті, хто зв'язаний з цим. Підтримати ініціативу вирішив і мер міста Олександр Лисенко. Чи то через неабияку любов до транспорту, за проїзд передавайте. Чи то через те, що його самого називають дорожником міста, але налаштований мер рішучо. До його послуг і бахіли на вході, і накидка на плечі. Посадовець вирішив на собі перевірити, як воно – здавати кров. Перший етап – реєстрація та здача крові на аналізи. Олександр Миколаєвич пройшов цей етап з гідністю. Що, вам не боляче, Олександр Миколаєвич? Ні, звісно, не. Після такої перевірки – етап заповнення анкети. Далі – діалог з терапевтом, протягом якого вимірюють тиск і дістають усі скелети із шафи здоров'я. Ми збираємо анамнез у них, тобто чим чоловік переболів, як він зараз себе почуває на даний момент, і вирішуємо, дати йому дозвіл на донацію або не дати. Здоровий і бадьорий Олександр Миколаєвич з легкістю пройшов і цей етап та рушив на останній перед донацією чаювання. Усім донорам тут пропонують солодкий чай і печиво. Щоб розжижити кров, отримати глюкозу, а печеньку скушати для того, щоб не стало в процесі плохо. Напившись чаю, міський голова дістався найвідповідальнішого та найочікуванішого етапу – здачі плазми крові. Кілька маневрів працівників і процес пішов. Почуваю себе добре. Почуваю себе добре від того, що ти відчуваєш, що ти робиш дуже важливу справу іменно в цей момент, коли ти частинку себе віддаєш для того, щоб зберегти чиєсь життя. Центр крові готовий прийняти усіх бажаючих донорів, які пройдуть нескладні етапи і дістануться найголовнішого. Допоможуть тому, хто цього неабияк потребує. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини СТС.